Сьогодні на вулицях міста Надлаторець у людей одиниці. Чи то останні події вселили стурбованістю мукачівців, чи просто погода посприяла залишитись вдома, нам не дізнатися. Та все ж ми поцікавились у перехожих, як вони ставляться до епідситуації в місті та чи дотримуються карантинних норм. Звісно, боюся. Боюся за себе, за свою сім'ю. Ви знаєте, я взагалі оптимістка по житті. Я не дуже в це вірю. Ужасно, страшніше стало, з дітьми з ума сойти можна. Ну, таке питання, як ставитися до того, що деякі люди ще відвідують церкви і священнослужителі? Це неправильно. Це неправильно, бо я взагалі дітей то хотів, ну, виходила гуляти з ними, а зараз взагалі не випускаю, тому що я боюсь їх випускати. Так, як вже перший випадок коронавірусу в Мукачевичі, страшніше стало? Не дуже. Бачимо, без маски, дотримуєтеся превентивних карантинних? Та я рідко в городі. В будь-якому разі кожен громадянин повинен бути свідомим і дбати про своє здоров'я, дотримуючись превентивних правил та карантину загалом. Ну а про людей, які наражають своє життя на небезпеку щодня, рятуючи інших, медиків, мала подбати держава. Ми з'ясовували, чи забезпечена Мукачівська центральна районна лікарня індивідуальними засобами захисту для лікарів. Значить, масками ми забезпечені. Маємо 10 тисяч масок, плюс 2 тисячі таких захисних, плюс 2 тисячі марлевих масок. Угу. І маємо 3 тисячі респіраторів, угу, такі, які відповідають всім стандартам. Значить, по поводу захисного одягу, є в нас 26 протичумних костюмів, 290 комплектів захисного одягу, угу, і ще 220 чекаємо. Ми замовили 420, привезли 200 нам. Ще 220 чекаємо, відшивають. Для інфекції приймального відділення вистачає поки що. Я зрозуміла. Але як буде поступлення, знаєте, таке, я не знаю, по 5 тисяч, то, ну, самі розумієте. Тож, наразі чекають, поки на фабриці відшиють костюми. Скільки на це треба часу, невідомо. Та, як зазначає головна лікарка Мукачівська ЦРЛ, перша в черзі на їх отримання. А от щодо захисних окуляр, то, за словами пані Наталії, вони є. Але точну кількість жінка не називає. Є, але не скажу вам точно, в якій кількості. Все, що просили, ми все закупили. То, що ми встигли купити. Все, що ми в лютому місяці на початку закупили, воно все є. Все, що потім, воно все пропало. Тобто і гроші є, і замовлення беруть, але на Україні їх немає. Тестами для діагностики коронавірусу лікарня поки що забезпечена. 300 одноразових отримали з області та поки що використовують раніше закуплені ПЛР-тести. Стосовно обладнання, в Мукачівській ЦРЛ є 18 апаратів ШВЛ. Всі вони в робочому стані. На ще 4 очікують. То, що на сесії нам виділили 4 мільйони гривень, значить, ми за ті 4 мільйони гривень купуємо 4 апарати ШВЛ, які ми вже їх проплатили. І має бути поставка з 1 по 10 квітня, нам сказали. Значить, один газоаналізатор, який вже сьогодні прибуде. До слова, газоаналізатор вже отримали. Про надходження іншого обладнання пані Наталія пообіцяла звітувати. Ну а щодо епідситуації, то станом на 12.30 30 березня у Мукачівській ЦРЛ зробили 5 експрес-тестів з підозрою на коронавірус. Всі 5 негативні.